є збереження автентичності. До тої автентичності додавалися просто родні матеріали. Жолт Анділо ще народився у сім'ї архітекторів і сам 15 років працював за таким фахом. За цей час чоловіку вдалося втілити чимало проєктів. Зокрема, долучився і до реконструкції центральних вулиць Мукачева. Оболочку я зробив на цей об'єкт, на цей об'єкт, на цей об'єкт. Якусь лепту в красоту і в розвиток. Я думаю, що я вже вніс. Війна ж внесла корективи у його життя. Як волонтеру одного із хабів Мукачева, Жолту довірили кухню, і в нього почалося нове життя. Тут я на даний момент архітектор на тарілці. Дай мені добрий рибу і судак, форель і сама. Він ніколи не навчався кулінарії, це завжди було його хобі. Часто куховарив для рідних, деякий час працював у місцевому кафе. Та справжньою школою для чоловіка став волонтерський хаб у Мукачеві. Розповідає про будні волонтера. Приїхали вимушені переселенці, відкрився хаб, і я пішов туди готувати. Там просто за 2-3 тижні зробилося з нічого повністю харчоблок. І по 200, по 300 літрів, і що борща, що то компотів, що то. Тоді не було професійного посуду, всі страви готував на вогні. На роботу в хаб Жолт приходив о 5-й ранку, закінчував о 9-й вечора. Меню завжди складав екстремально, лише з тих продуктів, які були. Радів, коли чув компліменти від тих, кого годував. Мені приємно було в тому плані, що люди, котрих я там накормив, коли потім мені і допомагали, ми з ними маємо до сих пір тісні стосунки, не переписуємося. Вони вже додому вернулися. Чи справді Жолт готує так добре, як проєктує, перевіримо і ми. Для нас він взявся приготувати 3 страви. Форель фарширована із пюре селери. Далі горче паприкаш, тобто сом із підливою. І судак, до нього йдуть крокети із гречки. Форель та сом шеф поміщає у духовку. Судак починає смажити. Спостерігати за приготуванням дозволяє, та рецептом не ділиться. Відкрив нам Жолт лише один секрет вдалої роботи. Завжди все вийде. Просто треба робити з душою. Якщо робиш без туши, навіть не треба починати. Гонорари архітектора, звичайно, вищі, ніж зарплатня кухаря. Але Жолт каже, саме тут, на кухні, почувається найкомфортніше. Нині для нього найвища нагорода. Це є пуста тарілка. Ну, а нам час за столик. Я вам пропоную скуштувати наші страви. Це є повністю традиційна угорська кухня. Ваша рецензія буде після того, як побачу пусту тарілку. Мені найбільше смакує сом, фарширований паприкою та вуглем. Його подав Жолт з галушками. Ну, як слоєна. Да. Угу. Супер. І воно переплітається з сиром, так? Так. Дуже смачно. Я страви навіть роблю так, щоб то було поєднано. Не має бути ніякої сварки, ніяких непорозумінь. Має бути все позитивно і мирно. Жолт переконує, не варто боятися своїх мрій. І радить усім вірити в краще і сміливо йти за покликом серця. А ще він має велику мрію – влаштувати банкет на честь перемоги України. Із Мукачева Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».